Директорка Миколаївського муніципального академічного коледжу Людмила Булатова зробила запит до Держпродспоживслужби для повторного обстеження навчального закладу. Надає інформацію щодо закріплення за кожним курсом окремих аудиторій. Всіх вимогах у нас забезпечені дезінфекторами. Інструкції з охорони праці покладено відповідальність на викладача. Здійснення дезінфекції рук під час перед початком навчального заняття. Директорка Людмила Булатова говорить, початок занять посунули на 8:30, щоб у учнів було менше контактів у транспорті з іншими людьми. Інша рекомендація після першої комісійної перевірки було створення кімнати для тимчасового перебування дитини із підозрою на COVID-19. Залишили на 6 стільців для перебування цієї дитини. За неї закріпляться, як ви сказали, відповідальні особи. Миколаївський муніципальний академічний коледж за чисельністю учнів належить до малих закладів. Мали обов'язково розробити графік перерв та самого навчального процесу, щоб діти менше контактували між собою. У коридорах зробити розмітку для дистанції. Також встановити спеціальні контейнери для використаних рукавичок та масок. За словами директорки закладу, необхідну кількість дезрощенів та масок надала влада. Деякі учні шиють собі окремо багаторазові захисні засоби. Нам якраз було легше всього. Чому? Тому що заклад дуже маленький, всього налічує 90 студентів. І відповідно наш графік навчального процесу, який передбачає повний день, дуже легко ліг на вимоги Держпродспоживслужби. Закуплено дезінфектори в аудиторії великі, забезпечено дезінфекцією санітарних приміщень, тобто туалетних кімнат, а також проведення санітарних дезінфікуючих засобів і заходів при виявленні людини або дитини, подозрілої на ковід. Виконуючи обов'язки начальника Миколаївського міського управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області Наталя Ребенкова говорить, після другої перевірки закладу можна зробити висновок, що тут готові до нового навчального року. Миколаївська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 20 також повторно пройшла перевірку Держпродспоживслужбою. Заклад входить у список 5 шкіл Миколаєва, які переповнені. В школі навчається 989 дітей, в деяких класах 30 учнів. Втім, поки Миколаїв знаходиться у зеленій карантинній зоні, така кількість можлива. Тільки треба дотримуватись необхідної дистанції. Це проблема усіх шкіл, тільки в початковій, індивідуальні парти. Неможливо буде поміняти усю мебель, щоб кожен дитина сиділа, і ще 1,5 метра фізична дистанція була. То я рекомендувала ще більш розставити парти, ну по двоє, ніяк не зробити в тій школі. Це сугубо індивідуально для кожної школи. Інше питання до цього навчального закладу було у плануванні годин для харчування окремих класів. Розробили спеціальний графік, контролюватимуть процес чергові вчителі, говорить директорка школи Олена Бакаляр. Скільки ви відвели часу? На сніданки по 20 хвилин. По коридорам наклеїли розмітку для пересування класів. Загалом висновок виконуючої обов'язки начальниці Миколаївського міського управління Держпродспоживслужби Миколаївській області Наталії Рябанкової навчальний заклад виконав всі рекомендації і готовий до навчального року. Для того, щоб обмежити скопичення дітей, у нас використовується 3 входи, раніше використовувалось 2 входи, і розроблений маршрут, графік. Риночкий графік відвідування, і кожний клас за своїм маршрутом іде до свого навчального кабінету. За кожним класним колективом закріплена класна кімната. В ході комісійних перевірок було обстежено 69 загальноосвітніх шкіл Миколаєва. Визнані готовими до навчального року тільки 5 навчальних закладів. Ті школи, які не встигнуть перевірити до 1 вересня або які не написали заяви щодо повторної перевірки, будуть обстежувати у порядку санітарно-епідеміологічного нагляду. За словами начальниці управління освіти Миколаївської міської ради Ганни Личко, всі навчальні заклади отримали необхідні рекомендації організації навчального процесу. Постановою головного санітарного лікаря передбачено, що вимірюють температуру безконтактним методом для працівників закладів, що передбачено, що батьки вимірюють вдома дітям температуру, дивляться на стан самопочуття. Якщо з температури і немає ознак респіраторних захворювань, дитина йде до школи. Якщо ж у свою чергу є такі ознаки захворювання, то дитина повинна залишитися вдома, це однозначно. Повідомляється батьками класний керівник або вчитель класовод 1-4 класів і відразу ж рекомендується таким батькам звернутися до сімейного лікаря, показати
дитину у сімейному лікарю. Тетяна Макушева, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.